Україна! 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 Дякую, Нестор Іванович. Прошу, шановні колеги, підтримати. Героям слава! УПА! Державне визнання! УПА! Державне визнання! УПА! Державне визнання! УПА! Валерія Гелетія з посади міністра оборони.
Лєвку і самовільного служби України, і позив до Верховної Ради проголосувати за його життя. Так само звертаюся до вас із пропозицією підтримати кандидатуру Степана Полторака, запропонованого мною на посаду міністра оборони. Реклами ця людина не потребує, але разом формально маю представити до стисло Степана Тимофійовича, характеризував би таким чином. Людина з високим авторитетом, в тому числі і серед учасників, великим бойовим досвідом і стратегічним баченням реформування оборонного сектору. Фахівець, який вже на нових засадах практично з нуля створив Національну гвардію України. І під час останньої моєї поїздки до зони АТО, вона відбулася в п'ятницю, я поцікавився ставлення мій учасників, в тому числі і рядових до пана Полторака. Характеристики винятково позитивні. Пригадую мій учні пусті пана Тимофійовича, коли він разом з спецпідрозділом «Ягуар» очистив від російських сепаратистів приміщення Харківської обласної державної адміністрації. І цього дня дякуючи скоординованим рішучим діям. Скажіть мені, в кого не підніметься рука, щоб проголосувати за бойового генерала, патріота, професіонала і порядну людину? Шановні колеги, я прошу вашої уваги. Шановні колеги, я просив би, виступає президент України. Національному плані реформ «Стратегія 2020» також віднесена до найголовніших пріоритетів. Вчора з міністром, кандидатом на посаду міністра оборони я мав тривалу і змістовну розмову. Поставив йому завдання створити потужну систему оборони України, перебудувати систему забезпечення логістики військ, в тому числі і з урахуванням позитивного досвіду Національної гвардії України. На кардинально іншому рівні стоять нині питання міжнародної співпраці, включаючи військово-технічну і військову кооперацію з нашими партнерами – країнами НАТО, Євросоюзом, Сполученими Штатами Америки та Радою Європи. Досі як слід не налагоджена українська взаємодія оборони з волонтерами. Вибудуємо армію з нуля і допомога волонтерів слід визнати потрібна ще не день, не місяць і не рік. Лише сильна армія є найкращим гарантом миру. І це її всі ми, всі народні депутати і весь народ України наполегливо боремося. В тих умовах, в яких зараз перебуває Україна, Міністерство оборони без голови не може залишатися жодного дня. Підкреслюю, жодного дня. І тому величезна відповідальність лежить зараз на нас з вами. Армія несе головну відповідальність в захисті країни в ці складні часи. Так, потрібно вдосконалювати володіння сучасними прийомами ведення війни. Деякі види новітньої високоточної зброї ми лише почали поставляти. І сьогодні зранку в мене були переговори з керівниками двох надзвичайно важливих наших партнерів, де вони підтвердили поставки нової послідувальної техніки і значно підвищення